Слава Україні, держава Україна. От. Ми захисники Маріуполя, 56-та бригада морської піхоти, яка до останнього тримала і тримає оборону цього міста. Ми не здавали позицій, ми тримали кожен клаптик цього міста по нашій можливості. Але реалії такі, що дійсно місто опинилося в блокаді, в кільці. І при блокаді, в кільці, і жодного підвозу боєприпасів, продовольства, має бути так, продовольства не відбувалося. Тримали до кінця. Ми вдячні кожному українцю, який вірив в морську піхоту і продовжує вірити в морську піхоту. Вірити в морську піхоту. На цій вірі ми протрималися так довго. Ми не залишили своїх позицій. Ми залишилися вірними завжди. І залишаємося вірними завжди. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!